Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Сьогодні була непроста ніч в американських владних установах стосовно допомоги для України. Її не проголосували цей пакет. А чим це загрожує? Які далі варіанти? Будемо говорити далі. Тарас Семенюк з нами, аналітик і міжнародний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Тараса, отже, ми починаємо зі США. Республіканці знову заблокували цей пакет допомоги для України. Проект кошторису. Байден назвав це, президент США Джо Байден назвав це шантажем. І як тепер будуть розвиватися події? Які далі варіанти? Ну, ми маємо розуміти, що основною причиною це, власне, є внутрішня політика Сполучених Штатів Америки, а саме передвиборча, вже можна сміливо говорити, це коли республіканці вимагають, щоб в бюджет було включено фінансування південних кордонів, що абсолютно не співпадає з політичною риторикою демократів. Тобто демократи виступають в більшій мірі за лібералізацію, скажімо так, прикордоння, не блокування кордону, а така більш прозора ліберальна політика міграційна. Натомість республіканці виступають проти. І от, власне, тут цей камінь поки ніяк не можуть зрушити з місця. Ну, а посібно ми стаємо заручниками і залежними від цих цього нерозв'язаного питання. Коли це буде розв'язано, тут складно прогнозувати, адже все ближче і ближче ми наближаємося до різдвяних свят, і цілком природньо конгресмени, сенатори будуть більше думати про якісь, мабуть, сімейні справи, про Різдво, як це звикло в них буває, аніж про важливі міжнародні та внутрішні справи. Будемо слідкувати, складно прогнозувати. Хотілося б, щоб до Різдва було прийнято важливий для нас бюджет, фінансова підтримка, щоб ми могли входити в новий рік з якимись певними прогнозованими кроками. Адже якщо це не буде прийнято, тоді залишається нам січень місяць, це великі сподівання саме на нього. Тобто найгірший варіант – це січень місяць, чи насправді вони можуть відкладати це голосування ще довше? Я не думаю, що вони будуть це затягувати, адже умовно для демократів це буде грати в мінус, адже республіканці свідомо будуть використовувати цю риторику непоступливості демократів як риторику антиамериканську. Тобто є ж електорат, який підтримує більш таку, скажімо так, жорстку політику міграційну, натомість республіканці будуть тільки втрачати. Тому я думаю, що консенсус мали би знайти порозуміння. Тут лише питання, хто перший зробить ось цей крок, скажімо так, в бік, радше говорити дозаду. Та? Тобто, хто буде автором першого компромісу в цьому питанні, адже зараз поки невідомо і складно навіть представити, хто це може бути. Тобто республіканці не поступливі, і це більше крило цих от республіканців, які орієнтуються на Трампа. Ну і демократи теж в певній мірі. Тобто хто перший поступиться, той фактично і потім зможе нав'язувати риторику, а ми ж казали, ми свого добились. Відповідно, тут хочу нагадати, що не тільки наше питання підвисає питання теж Ізраїлю, допомоги самого Ізраїлю. Це теж є ключовий. Тобто в цьому випадку, мені видається, було б максимально логічно, щоб Україна та Ізраїль об'єднали свої лобійські зусилля і таким чином тиснули на вели діалог з американцями заради того, щоб важливі фінансові документи були прийняті. А я хотіла вас запитати, чи ми координуємо свої зусилля з Тайванем та Ізраїлем, і, можливо, в них якісь є свої способи, я не знаю, доведення до американських політиків необхідності ухвалення цього кошторису? Катерина, дуже правильне питання ставите, і я вам хочу сказати, що я питання дуже мудро, правильне, але я не знаю, як на нього відповісти, тому що я поки не є представник влади, щоб вам розказати якісь цікаві інсайди, але з тої інформації, якою я володію, я не бачу якоїсь синхронної роботи. Наприклад, я спілкувався нещодавно зі своїми джерелами в Тайвані, тобто там взагалі роботи як такої не ведеться. Да? Тут єдине, в чому ми співпрацюємо, це от розуміння того, що окремі тайванські компанії використовують, продають далі дуже цінні і дуже високоточні верстати, які можуть виробляти високоточну зброю. І ці верстати, які йдуть з Тайваню, ми можемо в певній мірі Пане Тарасе?
Так, я тут, пробачте, мені телефонували просто. Тобто ми ведемо ось цю таку комунікацію з Тайванем в плані суто на дипломатичному рівні щодо інформування, що все-таки окремі тайванські компанії можуть продавати високоточні верстати саме Росії. А з них вона вже буде, очевидно, виробляти зброю, яка буде летіти нам на голову. В цьому політику десь, наскільки я розумію, мали би вести як мінімум дипломатичну та інформаційну, а про якісь більш глибинні процеси мені невідомо. Тому я думаю, що десант, який провладний десант, який поїхав до Штатів, на оглядини, скажімо так, на ось цю таку роботу комунікаційну, я сподіваюся, повернуться з хорошими результатами, але, на моє глибоке переконання, така робота мала вестися набагато швидше і раніше. Тобто ми наче вже пожежа спалахнули, і ми тільки тоді думаємо, де ж знайти воду, щоб полум'я загасити. А потрібно було раніше працювати, щоб не доводити до пожежі. Адже американці – це специфічні люди, вони більше прагматики, і вони хочуть у всьому бачити якийсь профіт, навіть не профіт, а користь. Чому вони мають підтримувати Україну? Тому що це вигідно їм теж. Якщо ми не доносимо цих аргументів до наших партнерів, інтерес дуже швидко зникає. А стосовно ленд-лізу, чи не час зараз тоді для Джо Байдена запровадити цей ленд-ліз, якщо минулі механізми не були активовані і не були використані, а, власне, він же їх тоді започатковував саме для таких ситуацій, яка зараз є? Ленд-ліз, Катерино, може бути застосований на основі нового бюджету, який би мали прийняти, скажімо, в законотворчих інституціях Сполучених Штатів Америки. Поки бюджету немає, говорити про ленд-ліз неможливо. Єдине питання, чому ми не використали цей ленд-ліз минулого разу. Тобто він діяв фактично до вересня місяця цього року, до того, як діяв бюджет. Тобто він працював на основі бюджету. Поки бюджет основний не буде прийнято, навряд чи ми можемо сподіватися на ленд-ліз. Ось така цікава, бачите, математика, яка в певній мірі говорить, ну, ми десь в певній мірі розслабились. Оця робота, яка не була проведена раніше з республіканцями, вона зараз просто-напросто виливається в такі неприємні результати. І та кількість зусиль, які ми докладаємо зараз, не тільки провладних, але я переконаний і знаю на 100%, на 100%, що дуже багато навіть українців-активістів, які не є у владі, які переживаються долі. І навіть ті політики, які є в опозиції, очевидно, вони переслідують єдину мету, щоб загальнодержавну мету, щоб Україна отримала фінансову допомогу. Але бувають моменти, коли окремі персони з провладного Олімпу цього не розуміють. Я вважаю, що позиція, як найбільш вигідна позиція України, і демонстрація сили нашої держави на міжнародній арені, це не тільки перемоги, чи те, наскільки ми тримаємо фронт, а це уряд національної єдності. Це те, що говорить про єдність нації. Коли ми роз'єднані, ми повторюємо просто помилки історичної давності нашої. Тарасе, тут ще така історія. Путін же ж у нас поїхав до арабських країн. Очевидно, в нього є там якась мета. То, по-перше, що він чекає від арабських країн і що Росія може цим країнам запропонувати? Ну, очевидно, мова йде про арабів. В певній мірі не стоять на одній стороні, тобто вони не підтримують тільки Захід або, наприклад, так званий глобальний Схід, який очолює Китай. Вони намагаються вибудовувати мости з двома полюсами, і вони залишаються такою золотою серединою. І, очевидно, контраст в тому, як приймають Путіна і як прийняли, наприклад, президента Німеччини нещодавно, нагадаю, це було в Катарі, так? Коли Штайнмайєр 30 хвилин чекав, коли його зустрінуть. Тобто, невідомо, це була помилка протоколу, чи це було такий просто жест такого ставлення, так? Невідомо. Тому, наприклад, мені видається, було би правильно просто розвернути літак і полетіти звідти. Не чекати 30 хвилин на трапі під пекучим сонцем, коли до тебе приженуть кортеж. Ну, а Путіна зустрічають з оркестром. Тобто в повній такій, назвемо так, амуніції, державній символікою.
Ну, це може бути такі сигнали ставлення до Заходу, так? І ми маємо це чітко розуміти. А я думаю, що основне питання – це, власне, Путін намагається заручитися підтримки, власне, от з представників арабських країн. Це найперше питання нафти, цін на нафту, і щоб вони фактично не падали, тому що основні джерела доходу російського бюджету – це саме продаж нафти. І ми знаємо, що навіть окремі країни Європейського Союзу зафрактували нові об'єми нафти, які вони будуть купляти в Росії. Так званим чорним, через так звані чорні напівлегальні танкери, які курсують російською нафтою світовими океанами. Ці країни Європейського Союзу, ну, не вбачають можливості в тому, щоб повністю відмовитись. І в певній мірі я окремих розумію, тому що їхня нафтопереробна галузь, вона залежить від певного типу нафти, яка була саме зорієнтована на російський Уралс. Ситуація непроста. Ми розуміємо, що Росія буде далі утримувати прибутки з продажу нафти і газу. І європейці, з іншого боку, не мають якоїсь єдиної стратегії, що робити далі. Тобто все наче пливе якось своєю стихією, а кінця поки не видно. Так, а що умовно Об'єднані Арабські Емірати можуть отримати від Росії? Ну, це ж не просто так, що вони погоджуються тримати ціну на нафту на цьому рівні. Їм же ж теж щось. Тут, Катерино, не наскільки про купи-продай, тут скільки про, скажімо, глобальну підтримку. Нагадаю, що Саудівська Аравія з Іраном завдяки Китаю наче знайшли спільну мову, хоча раніше вони були абсолютно роз'єднані. І сам візит – це є символізм певний, адже Саудівська Аравія була таким крупним і потужним союзником Сполучених Штатів Америки. Пригадуємо, коли Трамп був ще президентом, коли він приїжджав на візит в цю країну, в Ер-Ріяді його зустрічали, ну там, я по сьогоднішній день пам'ятаю ці яскраві картинки, цієї величі, яку араби пропонували, саудити пропонували, перепрошую, саме Трампу. Тобто це більше про глобальну візію такої, знаєте, підтримки, такої глобальну візію розуміння, порозуміння між країнами. Адже і саудити зацікавлені в співпраці з Росією і з Китаєм. І, власне, тому вони дозволили, щоб Китай став посередником між ними та Іраном. Це говорить про певну слабкість Заходу. Це говорить про те, що Захід десь починає відставати, починає втрачати швидкість і динаміку, якою володів раніше. А це, очевидно, окрилює так званий глобальний схід, який очолює Китай, що можна десь на одному з поворотів обігнати Захід. А чи працює Україна достатньо в цьому напрямку з Об'єднаними Арабськими Еміратами, раз вони так приймають Путіна? Ви знаєте, я бачу позитивні і були позитивні сигнали від саудитів щодо нашої держави. Президент Зеленський неодноразово теж відвідував, і представники влади навідувались туди. Нагадаю, що був навіть великий форум, скажімо так, який очолювали Саудівська Аравія по формулі миру президента Зеленського. Росії там не було, але це важливий сигнал, що ми з ними перебуваємо в єдиному, ну, скажімо, десь на одному зі спільних треків. Дякую дуже, пане Тарасе, за цю розмову і роз'яснення. Тарас Семенюк був з нами, аналітик і міжнародний експерт, і говорили як про те, що буде далі з американською допомогою для України, і про оці от поїздки Путіна до арабських країн. Невелика пауза.